і благослови нас, щоб ми йшли цією дорогою, наслідували апостола, великого апостола для нас, народів, різних народів, який пройшов цією дорогою, якою ти пройшов, Господь Боже. Благослови нас, благослови продовження, Господь Боже, ці послання, які ми будемо вивчати, і будь з нами, відкривай нам далі свій характер, свою природу, свою істину, і будь прославлений наш Бог в ім'я Ісуса, нашого Господа і Спасителя. Ми молимося. Амінь. Амінь. Гаразд. І так, ми з вами закінчили дії апостолів і бачили четверту місійну подорож апостола Павла в Рим. І подорож була дуже цікава, наповнена різними такими пригодами, випробуваннями, стресами. Апостол Павло поник духом, аж доки не прийшов в Рим. Аж в Римі, коли його зустріли віруючі брати, він воспрял духом, да, як то кажуть наші недруги, він зміцнився духом. Ось, і в нашому житті також є такий час, коли, дивлячись на ситуації, обставини, на реальність, хочеш чи не хочеш, ми втрачаємо якусь силу, душевну, духовну, може навіть, і занепадає, віра наша занепадає, але Бог вірний не дати більше, ніж ми можемо витримати. Да? І він при нагоді ще нам полегшення дає, просилає нам різні такі благодатні такі підбадьорення. Ось, і ангелів, якщо нема людей для того, щоб заохотити, підбадьорити, то він пошле ангела. І це реально, що він посилає ангела. І я пам'ятаю, в моєму житті також був такий тяжкий час. Років вже 20 тому назад, я тоді, по-моєму, вернувся з Києва з першої місійної подорожі і не міг знайти собі місце. Якось так дуже важко мені було. І я йшов, молився по Львову, і до мене підійшов чоловік і сказав таку фразу, що в твоєму житті все буде гаразд. Якось так. Не в тему, не розумів нічого. І пішов собі. І я зрозумів, що це просто ангел. Бог послав, щоб хтось мені сказав, що все буде гаразд. І люди не могли це сказати, тому що вони боялися мене не зранити, думали, що це може бути недоречно і так далі. А прийшов ангел і так прямим текстом, не боячись, прямо в очі сказав і пішов. Ось, тому Бог дає заохочення, підбадьорення періодично, і він знову ж таки являє себе, що він тут, він поруч, він все контролює, все бачить. О, і що цікаво, що такі часи випробувань, вони мусять бути в нашому житті. Не може бути так, що ми тільки так, в такій ейфорії пригаємо, скачемо, таке Євангеліє процвітання, що ми ніколи і не переживаємо якісь труднощі. Ні, наше життя – це гори і долини, і часом у нас дуже прекрасний час, піднімаємося вгору, ми на вершині, а часом в долині. Да? І цей час потрібен нам також для того, щоб зростати в вірі, для того, щоб бачити цю істину з різних сторін, з різних ракурсів. Да? Не тільки, скажімо, як в казочках описується там старий Хаттабыч, страх Тібідох, все стається. Да? Бог не є старий Хаттабыч, він є особа, він знає, як нам допомогти, він хоче живого спілкування. І слава Богу, і апостол Павло має це живе спілкування з Богом, проходить через різні випробування, сам зцілює людей на острові, до нього приводять, зцілюється, а сам хворий. І це також цікаво. Ось, дає людям свободу, волю,
бути вільними, а сам в'язень і їде в в'язницю на страту, так? І інші люди живуть, мають благословіння, достаток, а апостолу Павлу стинають голову, так? Дуже цікаво, але це частина такого Божого життя, Божої роботи. Ми до кінця не розуміємо, але Бог нам потрошечки це все відкриває. Тепер ми з вами дивимося на те, що апостол Павло пише, які він доктрини нам передає для того, щоб зберегти нас від єресі, да, для того, щоб ми не впали, не пішли якимсь хибним шляхом, не впали в якусь єресь. Нам потрібно все ж таки триматися істини, да, а Бог істину нам відкриває через своє слово. І послання, які написав апостол Павло, вони переповнені цими мудростями Божими для того, щоб нас зберегти від хибної дороги, да, від всякої проблем. У їх і так буде достатньо. Так, ми з вами дивимося на послання до Римлян, перший розділ, і послання, яке написав апостол Павло до Римлян, ну, написане з Коринф. Коринф, треба врахувати, звідки він пише, вплинув на мислення апостола Павла. Він, прийшовши туди, побачив, ну, не то, що єресь, да? Єресь – це м'яко, це прекрасне щось явище, порівняно з тим, що він побачив в Коринфі. Да? Там була страшна безбожність. І дивлячись на то все, що він там побачив, він пише до римлян, тому що Коринф була частина Римської імперії також, і таким собі своїм містом, своїм колоритом. О, і в тому посланні відчувається, що оця локація впливає на послання, да? На мислення апостола Павла. Перший розділ ми все ж таки з вами прочитаємо, тому що це буде як вступ. А далі ми не будемо читати весь розділ, всіх розділів, ми будемо собі просто так по думках, по атмосфері, яку Бог передає через це послання, будемо так рухатися. Давайте я прочитаю. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для звіщення Євангелії Божої, яке він перед тим пообіцяв через своїх пророків у святих писаннях, про сина свого, що тілом був із насіння Давидового, об'явився сином Божим у силі за Духом Святості через воскресіння з мертвих про Ісуса Христа Господа нашого, що через нього прийняли ми благодаті апостольство на послух віри через ім'я його між усіма народами, між якими і ви покликані Ісуса Христа, усім, хто знаходиться в Римі, улюбленим Божим, вибраним святим, благодать вам та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Отже, насамперед, дякую Богу моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається по всьому світові, бо свідок мені Бог, якому служу духом своїм у звіщенні доброї новини його сина, що я без перестанку згадую про вас і в молитвах своїх завжди молюся, щоб воля Божа щасливо провадила мене, коли прийти до вас. Бо прагну побачити вас, щоб подати вам якого дара духовного для зміцнення вас. Цебто потішитися разом із вами спільною вірою і вашою, і моєю. Не хочу, щоб ви не знали, браття, що багато разів мав я замір прийти до вас, але мені перешкоджено аж досі, щоб мати який плід і у вас, як і в наших народів. А геленам і чужоземцям, розумним, немудрим, я боржник. Отже, щодо мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати добру новину. Бо я не соромлюсь доброї новини, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, першій юдеєві, а потім Геленові. Правда Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою.
Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою, тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила Божество, думання про твори стає видиме, так що немає їм виправдання. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, запаморочилось нерозумне їхнє серце, називаючи себе мудрими, вони потуманіли. І славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини, птахів, чотириногих і гадів. Тому то й видав їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу природу змінили на неправду і честь віддавали і служили створінню більше як Творцеві, що благословенний на віки. Амінь. Через те Бог їх видав на пожадливість ганебно, бо їхні жінки змінили природні єднання на протиприроднє, так само чоловіки. Позуставивши природнє єднання з жіночою статтю, розпалились своєю пожадливістю один до одного, і чоловіки з чоловіками сором чинили, і вони прийняли в собі відплату відповідно їхньому блуду. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрості, убивств, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чванки, пишні, винахідливі зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. Вони знають присуд Божий, що ті, хто чинить таке, варті смерті, а про це не тільки самі чинять, але хвалять тих, хто робить таке. Окей. Ось такий вступ апостол Павло робить до римлян, до церкви, яка в Римі. І ситуація, яка була в Римській імперії. Ми з вами також говорили, коли ще Євангелія з вами проходили, що взагалі ситуація в світі на цей час була дуже напруженою. І періодично ми бачимо в історії людства, що людство доходить до свого краю, такий потерпає свого роду крах. І зараз останні, скажімо, 100 років цей крах називають кризою, і придумують різні назви цій кризі, там економічна криза, душевна криза, психологічна, різні такі придумують назви. І ми бачимо, що так, людство, воно вичерпується, воно приходить до якогось такого тупіка в своєму житті періодично. І в цей час, коли Христос прийшов в цей світ, також була дивовижна криза в людстві, в історії людства. І Христос прийшов вчасно, і ту роботу, яку зробив Христос, вона стала якби видимою для всіх народів, для всіх людей. Люди почули Євангеліє, вони почули, я називаю зараз Євангеліє сьогодні доброю звісткою, тому що саме слово Євангеліє, воно вже трошечки заїжджене, і воно нам не передає суті послання, яке ми читаємо. Євангелія означає вона добра звістка. Так? Ось цю прекрасну звістку почули народи, і вони відгукнулися зі всіх сторін, особливо ті, хто вже взагалі були на краї, вони взагалі не могли, ну, не мали жодних шансів виживати, ніякого майбутнього. Тому що ті, хто ще були багаті і там заможні, вони ще якось собі там містечка свої зробили, бункери там якось ще збиралися виживати. А простий люд, він вже був на грані. Тому це був найкращий час для того, щоб прийшов Месія,
Це був час Кайрос, і Бог знав цей час, Бог розрізняв цей час. І в цей час Бог втрутився в історію людства і прийшов з доброю звісткою, з прекрасною такою новиною для людей про вічне життя, про майбутнє, про прощення гріхів, про те, що він є поруч, він не забув, він все бачить, він все контролює. І для людей, які почули цю приємну звістку, цю добру новину, вони відгукнулися своїм серцем і відгукувалися по всій Римській імперії в різних куточках, і не тільки в Римській імперії. Ми навіть читаємо, що і навіть в нас в Криму було велике пробудження, була церква започаткована Климентом Римським. Якщо пам'ятаєте, він рахується першим папою римським. Католики кажуть, що перший папа римський це апостол Петро, а Климент вже був другий, але ми його апостолом рахуємо, ніяким не папою римським. А Климент він був єпископ римський, папою ще на той час ніхто нікого не називав. Ось, і він, ви пам'ятаєте, ми про це говорили, був засланий заслання в Крим, і Римська імперія туди відправляла. І там, в Криму, він і був і помер, і там він був пастором і єпископом, і започаткував там церкву. Він був безпосередньо учень апостола Петра. Ось. І ось апостол Павло пише до Римлян цю звістку добру і говорить, що ви там, в Римі, я хотів до вас прийти не один раз, тому що я винний тим Геленам і тим всім народам, щоб сказати їм ось цю добру звістку, я мушу їм це принести, сказати, тому що вони чекають. І апостол називає себе він покликаний апостол і раб Ісуса Христа. Це дуже цікавий титул. Він собі придумав, що він є той, хто нікому не належить тільки Ісусу Христу, і його місія, цей поклик дивовижний від Ісуса Христа, бути тим посланцем, який несе добру звістку людям. І не ніс апостол Павло негативних звісток, не приходив до людей, не кричав, що давайте робимо тут зараз революцію, бо Римська імперія завалюється. Він приходив з надією, з вірою, що Царство Боже, воно тільки починається, воно вічне. Воно буде зростати, і церква це є найкраще місце для спасіння кожної людини. Так? І ось апостол Павло собі в цій благодаті, в відпочинку, ходить по всій Римській імперії і розказує добру звістку, ту прекрасну новину. І вибраний для звіщення доброї новини Божої. Так? Вибраний, каже, я вибраний. Щоб ту добру звістку звіщати. Яке він перед тим пообіцяв через своїх пророків в святих писаннях. І в старому заповіті Бог обіцяв, що прийде Месія, що буде час, коли ця добра звістка, ця добра новина прийде для людства, і почнеться новий етап для всього людства, період благодаті, період церкви. І апостол Павло каже: я вже є тим посланцем, я несу вам цю добру звістку, про яку говорили пророки в старому заповіті. Все писання про це говорило. Говорило про сина, що тілом був з насіння Давидового. І цікаво, що апостол Павло акцентує, що Ісус Христос він з насіння Давидового. Тому що Давид як цар. Божий благодатник старого заповіту. Люди Ізраїль любив Давида і любить до сьогоднішнього дня, тому що Давид був царем, який був повністю неординарним царем для всіх царств, які тільки були на землі.
Всі старалися тримати ось таку марку, таку модель царювання. Навіть Саул, він старався показувати, що він тут. Потім Іван Грозний його наслідував, теж, що він такий грозний, що він сидить на троні з тим скіпетром і з тою владою. Він сидить такий весь поважний в короні. Хто бачив, як коронували Чарльза III, дуже цікава картина. О, і воно якби так помпезно виглядає, і якби так є така стереотип, да, що цар, король має отак виглядати. Давид був королем, який розбивав всі стереотипи. Він був благодатним королем, який насолоджувався присутністю Божою благодаттю і своєю впевненістю в Бозі, що йому все одно було, що там на голові корона висить чи не висить, що в правій руці, що в лівій, і так далі. Він не ототожнював себе з матеріальними речами і з зовнішнім світом, тому що в нього внутрішній світ був настільки великий і багатий, що він був королем, навіть коли спав. Я думаю, що люди це відчували, що він є тим прекрасним Божим царем, що шанували його навіть коли він не на троні сидів, а хотів водички попити, десь там воював і так далі. Йому приносили воду, тому що любили свого царя, вони любили на нього дивитися, вони любили бути біля нього, вони любили чути, що він говорить. Вони їм подобалося, як він управляє, і все їм подобалося. І навіть коли він згрішив і впав в гріх, і навіть тоді він не перестав бути царем. А пророк Натан прийшов до нього і так творче, по-творчому, через притчу, допоміг йому покаятися і визнати цей гріх, і звільнитися від цієї біди, яка його спіймала. Да? І як казав наш поет Григорій Сковорода, народний поет, можна сказати, Божий чоловік, пастор український, що світ мене ловив, но не впіймав. Да? І Сковороді вдалося в своєму житті уникнути таких пасток. Давиду не вдалося, і він попався. І Божа благодать була явлена йому. І апостол Павло говорить про Ісуса як про сина Давидового, що царство його прийшло. Да? І Христос є сином Давида назавжди царем для того царства, вічним царем. І він буде царювати, і в тисячолітньому царстві ми побачимо це царство, яке явиться явно, прийде, і кожне коліно схилиться перед тим великим царем Ісусом Христом. І ось чому син Давидів? Тому що Давид був благодатником старого заповіту. І об'явився сином Божим у силі за Духом Святості через воскресіння з мертвих про Ісуса Христа, Господа нашого. І Христос явився сином Божим в силі за Духом Святості. І світ потопав в свої блювотині, інакше не скажеш. Да? Людина може в своєму житті, в духовному житті зайти в такий бомжацький стан, що де їсть, там і ходить в туалет, і що вона спить в своїй блювотині. Оце духовний стан, він дуже часто є фізичний, ми так з такими людьми стараємося не спілкуватися, але в духовний спосіб людина також попадає в той бомжацький стан, і ми до нього, до тих людей йдемо. Ми з ними спілкуємося, і найгірше це, коли ми їм підіграємо і робимо вигляд, що все гаразд, давай далі. Це найстрашніше, тому що ти не можеш, людина, яка занепастила своє життя, просто зруйнувала своє життя повністю, казати, що це тимчасове явище, що завтра все буде гаразд, нічого не буде гаразд.
Да? І в світі вся ця Римська імперія, вона прийшла до такого краху морального, духовного занепаду. І тільки це світло, яке приніс Ісус Христос, і ця лінія, яку продовжував апостол Павло, і ці люди, які причепилися до тої новини, тільки вони були світлом для того світу і такою новою ерою, новим творінням. І вони були видимі, вони були як білі ворони, тому світ їх ненавидів, переслідував і ловив для того, щоб вбити. Навіть до часів Григорія Савича, да, світ ловив і не піймав. Тому що, якщо ви знаєте історію нашого поета Григорія Савича, що йому пропонували в Росії там великі перспективи, да, щоб він там тільки зміг продати свою душу. І пропозицій було маса, і він міг бути великим політичним діячем і поетом великим, і співаком великим. Він від цього всього відмовився і сказав, це все мене не вабить і не подобається ця ідея. І ось Син Божий явився в той світ, і апостол Павло каже: маю привілей, маю благословіння звіщати Сина Божого, прийшовшого в цей світ для того, щоб спасти людей. Маю привілей говорити цю звістку, яку він нам передав, цю Євангеліє, цю добру новину. Я маю честь говорити це. Тому що інше, коли тобі дають сказати там якусь погану новину, піди і скажи там, що там завтра будуть нападати росіяни на неньку Україну. Це не дуже якби хороша новина, так? Але сказати добру новину тобі завжди якось приємно. І що те, що Бог зробив, так? Те, що Христос завершив і подарив нам по благодаті, це приємно говорити, це дуже класно. Для мене навіть не вистачає слів, як це. І так, що через нього прийняли ми благодать і апостольство на послуг віри через ім'я Його між усіма народами. Через нього, через Христа, Господа нашого, що з мертвих воскрес, ми прийняли благодать і апостольство. Через от його воскресіння, да, Бог став людиною, і він був тим безгрішною людиною, і він був вбитий цим світом, і він воскрес для вічного життя, да, і незнищенне життя, як ми це називали з вами. Оце прекрасне життя, оце вічне життя, оце життя, яке прагне кожна людина, кожна душа, але не може знайти, а постійно десь ми падаємо, спотикаємося на своїй блюдині. Я перепрошую знову за цей такий афоризм. І для контрасту просто, щоб це добра новина, да, щоб це прекрасна звістка, вона була світлом для нас, да, щоб це було щось дуже чітке і зрозуміле. І так ми прийняли, каже апостол Павло. Хто ми прийняли? Та всі віруючі в Ісуса Христа. І він практично його апостольство, ми в Коринтян будемо. Він в Римі пише до Коринтян, а з Коринфа пише до Римлян. І дуже цікаві ці такі передача цього калориту, да, закладається в посланні. Ось він каже, що я апостол, і це апостольство, воно було якби ставлене під сумнів, чи апостол Павло і до сьогоднішнього дня, пам'ятаєте, це апостольство ставиться під сумнів. А він каже, я прийняв це апостольство. І якщо по букві, то можна сумніватися, що апостол Павло є апостол, тому що він мусив знати Ісуса Христа особисто, бути ним покликаний особисто, мусив навчатися в нього особисто. Мусів бути свідком його цього причастя, яке було, свідком його смерті і його воскресіння, і мусів отримати, побачити воскресшого Ісуса Христа і отримати від нього благословіння, так як Фома, який відстав від інших апостолів, отримав
вже особисто вклавши руки в рани і побачивши його воскресшим. Так, апостол Павло мусив пройти ці всі пункти для того, щоб бути справжнім апостолом. І він це все пройшов, тому що Христос йому особисто явився по дорозі в Дамаск, сам з ним говорив, сам йому показав, і він сам питав, хто він є, йому відповів Христос, і він стає в духовний спосіб з тим ж самим апостолом, як всі інші апостоли, рівноправним апостолом до всіх 11 апостолів. Ось, і він каже, що ми прийняли цю благодать і апостольство. І прийнявши ось в духовний світ, в світі, в духовному плані апостольство, духовний світ апостолу Павлу відкрився особливо. І так як для апостолів все було в матеріальний спосіб і в реальній події відбувалися, так? Вони були все покликані, то вони трималися тих таких постанов, що так і не інакше, ну ти не апостол, а ти апостол. І для них це було дуже принципово. А для апостола Павла це було не так важливо, тому що він розумів духовний світ і світ, який приніс Христос сюди для людства, цей духовну ту благодать як забезпечення для спасіння людей. Так? І Євангелія, воно є добра звістка благодаті. Так? Ось ми так ще добавимо. Так? Оце прекрасна новина благодаті Божої. І звичайно, що ви вже налякалися, що то дозвіл на гріх, але то про це поговоримо вже трошки пізніше, аж в 5 розділі. Ось. Але дивіться, радості від того дуже багато. І він каже, що ми на послух віри через його ім'я між усіма народами, між якими і ви покликані Ісуса Христа. Звертаючись, він до римлян, звичайно, ви також покликані, і Христос вас, римлян, також кличе. Так? Дуже цікаво. Усім, хто знаходиться в Римі, улюбленим Божим, вибраним святим, благодать вам та мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. О. І такий вступ, да? Таке звернення до церкви. Як ви думаєте, риторичне питання? Всі вони були, як Папа Римський там в Римі. І всі вони були такі вже, ну, на апостола Павла подібні. Ні, там в Римі царювала безбожність також, і ці люди, вони були частиною цієї безбожності, але вони прийшли до Христа, вони прикликали ім'я Христа, да? Вони покаялися в своєму серці, і церква почалася, і процес освячення почався, і апостол Павло говорить до них такі позиційні якби титули для них, да? Що вони ще ними не були, але позиційно апостол Павло каже: ви вже є, ви улюблені, вибрані, святі, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. І це таке благословіння, це добра звістка для народу, який увірував в Ісуса Христа, який став на цю дорогу спасіння, яким вже ну, не то, що надоїло, вони не могли йти цією дорогою, тому що вона вже практично закінчилась, так? Тупік. Окей. І отож далі апостол Павло каже: насамперед дякую Богу моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається по всьому світу. О, і він каже, що це не моя віра, це вже ваша віра. Віра в Ісуса Христа, вона звіщається по всьому світу, і ви є свідки цієї віри в Римі, а? В центрі тої системи безбожної, яка до сьогоднішнього дня існує. Оця
Римська система, ми говорили з вами, римське право, воно існує до сьогоднішнього дня. І насправді Римська імперія, вона була зруйнована на західна, там в якому-то 5-му сторіччі, і східна там ще пізніше. Але насправді ця імперія, вона перейшла в іншу форму, да? Вона перейшла в світську систему. Не? І ця світська система, вона існує до сьогоднішнього дня. Римом її називають, не називають, але це є система цього світу. Ось і тій системі апостол Павло проповідує Євангеліє. Да? В цій системі він говорить про віруючих людей, які вірять в Бога. І мають цей дар вічного життя, і знають Божу благодать, і мають цю праведність Христа, і мають його святість. Так, бо свідок мені Бог, якому служу духом своїм, у звіщенні доброї новини його сина, що я без перестанку згадую про вас. І в молитвах своїх завжди молюся, щоб воля Божа щасливо попровадила мене, коли прийти до вас. Бо прагну вас побачити, щоб подати вам якого дара духовного для зміцнення вас. Цебто потішитись разом між вами спільною вірою, вашою і моєю. Не хочу, щоб ви не знали, браття, що багато разів мав я замір прийти до вас, але мені перешкоджувано аж досі. Щоб мати який плід у вас, як в інших народів. О, і тут він цю фразу таку коронну. Геленам і чужинцям, розумним і немудрим, я боржник. Геленам і чужинцям, розумним і немудрим, а? Я боржник. Він знає, що він має сказати цю добру мову. Він має донести до тих розумних і нерозумних, до геленів, до чужинців ось цю добру звістку, щоб вони почули, бо без тої доброї звістки вони в негативній звістці живуть ціле своє життя. Да? В тому такому гріху і беззаконні вони вже довго собі там дуже добре почувають. Да? Отже, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати добру новину. Бо я не соромлюсь цієї новини доброї, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перші юдеї, потім Геленові. Ось він каже, що ця добра новина стає силою Божою. Без цієї звістки, благодаті, людина не отримує сили Божої. Тому що її постійно приходять і говорять про її недоліки, і які вона вже прекрасно знає, і вона її вже давно зацюкали тим. То так, як часом батьки зацюкують свою дитину і кажуть, ти коли вже вчитися будеш, ти нерозумний, ти дурак, ти. І в школі йому те саме говорять, і вдома батьки, і всі, крім бабусі, напевно, що бабця все ж таки благодатна прийде і скаже, внучку, я тебе все одно люблю. Да, і слава Богу, вона зраджує всю систему, але говорить таку добру звістку для того свого внучка, і напевно ця звістка його і спасає. Тому що коли він виросте, він скаже: якби не бабця, її молитви, якби не її віра, я би сьогодні вже не жив. А так він живе, пройшовши через тюрми. І так ось Христос каже, апостол Павло, перепрошую, що я не соромлюсь цієї доброї звістки, я їй говорю. Тому що це є сила на спасіння кожному, хто вірує. Перші юдеїви, а потім Гелени. Правда, бо Божа з'явилася з віри в віри, написано праведний житиме вірою. І так, правда Божа, ми говорили з вами про цю істину абсолютно, тому що люди не претендують, да, на абсолютну істину. Тому що, знову ж таки, наше гріхопадіння, наше обмеження, ми думаємо нашим розумом, так? Для нас не існує духовний світ. Він, може, і є, всі кажуть, щось там є, да? Але я його не бачу, тому є чи не є, небагато мені це допомагає. Вірою людина починає вірити і бачити весь духовний світ. Бога, його природу, його майбутнє, яке він приготовив для нас, його царство,
Все це відкривається нам вірою, перспектива для людей Божих, і все остальне відкривається нам, оцей весь духовний світ, великий, прекрасний, відкривається нам через добру звістку, яку Христос приніс. Може, без Христа ми тільки би себе цюкали і затуркували би. Так як би то змінити цей світ, щоб він став кращий? Да? Є такі філософи, які кажуть, треба потрошечки змінювати світ, да? На краще. Да? Ви ж його так змінили, що дивіться, що там москаль творить. І так, змінити світ ми не можемо, але то, що приніс Христос, воно є реальне, ми це можемо отримати і просто взяти. Правда з'являється, правда Божа, абсолютна істина. Ось ця жива істина, вона з'являється. І з'являється вона з віри в віру, від віри до віри. Пастор Андрій проповідує сьогодні, у вас з'являється ось ця віра, да, в ту правду, ви її бачите. І на наступну проповідь вона продовжується, да, вона збільшується, вона доповнюється. І ось з віри в віри, віру, ця благодатна істина, вона нам відкривається. Написано, що праведний жити вірою буде. Ось ми, якби не ця добра новина і не наша віра в цю добру новину, давно би ж з глузду з'їхали. Тому що твереза людина і тверезо, психічно здорова, вона не може в тому світі не зійти з глузду, тому що не маючи надії, психіка не витримує, і дах він трошечки зсувається десь на бік. І людина починає сама з собою розмовляти. Але надія, яку Христос нам дав, віра в це вічне, і ми нею живемо, вона береже нас при здоровому глузді, вона дає нам можливість тверезо думати, вона дає нам можливість далі вчитися, розвиватися. Замість того, щоб заливати алкоголем, ми наповнюємося Духом Святим і маємо собі прекрасний час. З вами, хоча проходимо через гори і долини. І так, бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність, неправду людей, що правду гамують неправдою. І апостол Павло каже: все, воно довго це беззаконня існувати не може. Воно одного дня все одно буде покаране, тому що Бог гнівається на неправду і на тих людей, які правду гамують неправдою. Пам'ятаєте, суд над Ісусом Христом – це гамування, Ісус дозволив це зробити, неправдою правду, яка є Ісус Христос, яким є Ісус Христос. І апостол Павло, він це теж пережив. Ми з вами говорили про суд над апостолом Павлом. У всіх тих інстанціях, та, і навіть в Рим, він вже приїде, пройде цю інстанцію, там теж те саме. Той самий дух неправди гамує правду, та, гамує істину своєю неправдою. Що саме смішніше, що людина, яка бреше і забрехалася, їй здається, що ніхто не розуміє, що вона бреше. Та, їй здається, що я так творчо брешу, що навіть ніхто не знає, не зауважує. І Путін, він бідний, думає, що ніхто не зауважує, як він бреше. Та. А люди сидять і ухахакивають. Да? Навіть ці його проповідники в лапках, да? Вони теж там, вони вже самі вже їм вже смішно від того, що вони говорять, але вони це продовжують, ті наративи продовжують. І це жах просто. Це насправді також дах з'їжджає. І от цей гнів він відкривається, тому що знову ж таки моя бабця сказала таку річ. Якщо Бог хоче когось покарати, він розум забирає. Да? То найстрашніше для брехуна це коли він бреше і думає, що це правда. Да? Це вже все. Це вже Бог покарав. І тому що або злодій думає, я краду, і ще від того багатшим стаю. Да? А блудник думає, я сплю зі всіма дівчатами, я такий крутий, мачо. Да? Хворі на сифіліс і на всі хвороби, які тільки можуть бути. І проживеш небагато, тому що всі блудники, ми тут вже перечисляли, і всі гріхи, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві, обмовники, неклепники, от всі ці блудники, і царство Божого не спадкують.
І ось ця неправда, це є стан людства, який прогресує до сьогоднішнього дня з моменту гріхопадіння Адама і Єви. Тому що все, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог це об'явив, бо його невидиме від створення світу, його власна вічна сила і божество, думання про Творова стає видиме, так що немає їм виправдань. Навіть це створіння це така загальна Євангелія, загальна добра звістка. Світ створений прекрасно, і людина, як дивиться на світ, вона також хоче бути прекрасною. Це не може бути так, що ти дивишся на зорі, дивишся на гори, на море, і думаєш так: оп, іду нап'юся з того всього. Ні, ти дивишся на ліс, ти дивишся на річку, ти дивишся на пташок, на метеликів, і тобі хочеться також бути чимось святим, чимось прекрасним. Так Бог заклав оце бажання до чистоти, до святості. І дивишся, як корова облизує своє телятко, тобі хочеться бути хорошим батьком, да, або хорошою мамою. І так, не пізнавши, бо Бога пізнавши, не прославили його як Бога і не дякували, але знекчемніли своїми думками, запаморочилось нерозумне їхнє серце. І що відбулося з людиною в процесі цієї деградації духовної? Да? Запаморочилось їхнє мислення, да? Знікчемніли своїми думками, знікчемніли. І що саме смішне з тим знікчемнінням, що сьогодні в університетах науковці викладають такі розумні філософські речі, а в своєму житті вони нікчеми насправді. І ти розумієш, що ну, щось не стикується. Люди, які навчають, самі нікчеми. Не тільки в університетах, на жаль, це і в школу перейшло, що вчителі сьогодні в школах вчать тих дітей, а діти хочуть втікти від них подальше. Вони їх ненавидять, тих вчителів, і це запаморочений розум, тому що я не знаю, якщо б мене ненавиділи діти, я би страшно плакав. І мені би було соромно прийти в клас і їм щось там навчати, якщо б вони мене ненавиділи. Так, це здоровий глузд, це сумління підказує. Це ти кажеш, слухайте, я ліпше піду корови пасти, так? Нащо я буду мучити дітей? Але якщо ти вчитель і любиш тих дітей, діти до тебе горнуться і тягнуться, так? І ти вчиш їх щось святому, щось побожному, навіть будучи, скажімо, не християнином, не відродженим. Але ти можеш їм дати щось через це загальне об'явлення. Так? І так, називаючи себе мудрими, потуманіли. Славу нетлінного Бога змінили на подобу образу тлінної людини, птахів, чотириногих і гадів. І ось це, як можна сьогодні викладати в школі теорію еволюції, поясніть мені. Да? Як можна сказати, що людина, вона від цієї амеби, потім вона розділилася на туфельку, і потім вона потрошечки стала мавпою, а потім з мавпи вона стала працювати, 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 працювати і випрямилася. Да? І на якомусь етапі, вже як випрямилась, то появилася ця дівоча пилина. Да? От дівчина отримала ту цнотливість таку десь на якомусь етапі, будучи мавпою, появилася, виросла там така плівочка. І вона стала дівою. Бреть і абсурд на кожному кроці. І от потуманіли люди, та, запаморочились розум. Мудрими себе називають, але Біблія каже, що це глупість. Та? І славу нетлінного Бога змінили в подобу образу тлінної людини. І птахів, і тих чотириногих, і гадів. Да? Людина поклоняється творінню. І з тим своїм поклонінням, думаючи, що це правильно, що це ніхто не розуміє, що це ніхто не бачить, цілуйте мені руку і так далі. Ось я такий великий папа римський.
і так далі. Ну, це все є через затуманений розум. Нічого немає проти Папи Римського. Просто сама ідея бути якимось таким супер-пупер єпископом, вона не біблійна. Немає супер-пупер єпископів. Є просто пастора, є просто єпископи. А супер-пупер не буває. В Біблії такого ми не читаємо. І так, тому видав їх Бог в пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. І оце перевернене мислення, воно прогресує, воно розвивається. Да? Вони Божу правду змінили неправду, честь віддавали, служили створінню більше, ніж Творцеві, що благословений навіки, через те Бог видав їх на пожадливість ганебно, і що їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само чоловіки, позуставивши природнє єднання з жіночою статтю, розпалили своєю пожадливістю один до одного. Сором чинили, вони прийняли собі відплату відповідно їхньому блуду. І апостол Павло в Коринфі він надивився на блуд різної, скажімо, різних моделей, да? Всяких. Коринф це було таке страшне місто портове. І блуд він не може зупинитися просто на сексі. Да? Там далі прогресує, там є завжди якесь бажання чогось нового, чогось більш вивернутого, чогось більш звихнутого, тому що то тобі вже не приносить насолоди, і там вже один з одним, і так далі. Цей гріх, він це старий гріх, це содомський гріх. Він не тільки почався сьогодні, десь там в Америці чи в Європі, він був завжди. І ми знали це і знаємо, що ці люди вони вже покарані, тому що одна біда, вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, то Бог видав їх на розум перевернений, щоб вони чинили непристойно. Не має людина Бога пізнання, вона буде чинити непристойно. Вона буде єретиком, вона буде тим занепадати, вона буде нечистивцем. І придумувати нечистиві схеми, і пропонувати їх людям, для того, щоб вони туди попадалися і тебе в тому всьому піднімали і робили тебе великим таким творцем. Да? Такий вступ апостол Павло говорить, пройшовши через ці всі міста і села Римської імперії, надивившись на деградацію людей. Проповідував добру звістку, давав людям надію, давав людям, показував людям Христа воскресшого і цю перспективу, і це майбутнє, яке чекає кожного, хто вірить в Ісуса Христа, кожен, хто є в Богу пізнання, кожен, хто пізнає істину, абсолютну істину, має вічне життя, має благословіння. І слава Богу, я надіюсь, що ви, кожен з нас, хто тут, на наших уроках, що ви не просто якийсь релігійний такий собі дядько з протестантської церкви, а ви людина, яка має богопізнання. Це найважливіше, і це те, раді чого ми з пастором Андрієм живемо і проповідаємо. Дякую. 5 хвилин пастора Максима забрав, перепрошую. Все, хай Бог вас благословить, провадить. До зустрічі.